Давай, я перекладаю. Міо спіч. Спічка? Списки потрібні? Спіч. А, виступ. Ти сором міло ли сантименто, чи проявамо було сан Валентіно скура міло? Ти хоч сам поняв, що сказав? Буенос діас, міо амігос. Доброго дня, шановні пані та панове. Бонжорно, мучачос. Здоровенькі були. Міо псевдоніма Жакоб. Мене звуть Данило. Мафія Коза Ностра. Шановні представники відділу культури. Мама мія перче тропо. Шановна пані директор бібліотеки. Салюту вашу портрету. Вітаю у вашій особі. Парадізу бібліотека вахту ет кочегару педрадо і патри комітети. І усі органи місцевого культурного самоврядування. Міло Крітіно фанати Віталій Клішко. Я безумно люблю Україну. Белісімо, поздравісімо з Богом Сан Валентіно. Я дуже хочу привітати всіх вас з Днем Святого Валентина. Бандіто, садисти, барбосо, терористи, камбек університети. Сьогодні в залі я бачу дуже багато школярів. Кошмара на уроки, бедламу на перерву. Підвезло вам сьогодні пропустити уроки. Арбайтен папа Карло, директору Василій Васильєвич. І з радістю вам у цьому допоміг директор Василь Васильович. І на керта персона Дель Україна. Я знаю багато відомих українських особистостей. Адріано Челентано. Вірка Сердючка. Орнела Муті. Руслана Писанка. Джина Лоло Бриджита. Оксана Мороз. Дель Україна літератто Дар'я Донцова Ель Маріна. Відомих українських письменниць Марко Вовчок і Лесі Українки. Тантісиме Авгуре Дебюано Варенико Кукуруза. Він чудово знає українську кухню. Томата Рибос Бамбіно. Що? Томато Бамбіно. А, червона ікра. Барак Обама Рибос Бамбіно. І чорна ікра. Осентримел Ніелс Цімерол Ель Дірол. І наше богуславське сало. Цигель-цигель, ай лю-лю. Ну, каже, що більше не буде тягнути резину. Іль буе бельдоно сан Валентіно. Та вітав вже з Валентіном, скільки можу. Забрати проблема целюліту. Бажаю вам зберігати молодість і стрункість. Гривня бакса мільйону. Підвищення заробітної плати і пенсії. Пробігати перед для адміністранту. Мати добру репутацію начальства. Бандіто, садисто, барбосо, канікуляро, безпреділу. Школярам збільшення канікул. Фініта ля комедія. Якнайшвидшого закінчення навчального року. Амора Казанова. Щастя в особистому. Бастарді, дармоїді, зануді, остолопі. І сімейному житті. Чао, мучачес. Здоровенькі були. Ходіть здорові.